Наша дівчинка 18, її звати Магдалинка, 3355 сантиметрів. Марія схиляється над колискою своєї новонародженої донечки. У неї це 18-та дитина. Є 12 хлопців і 6 дівчин, 6 дівчаток. Найстаршому 24 роки. Марії 43. Жінка з міста Сарни. Першу дитину народила у 18. Відтоді з декрету не виходила. Магдалинку, каже, чекали всією великою родиною. Ім'я обрали ще до її народження. От так мені сподобалось дуже ця Магдалина. Я хотіла, щоб і в нас була дуже довго. Вже чекали, щоб скоріше її взяти на ручки. І всі дітки вдома вже дуже. Мама, коли ви народите лялечку? Мама, а коли ви народите лялечку? Лялечка народилася цілком здоровою, кажуть лікарі. Породіллю ж довелося кесарити. По плану ми її брали, бо поперек дитинка стала, не можна було нічого робити. Задовільний стан, тільки трошечки вона пожовкла, бо там по групах крові не сходиться. А так все нормально. Вагітність, розповідає жінка, теж проходила без жодних проблем. Ніяких ускладнень так не було, була добре проходила. Спокійно собі, ні в лікарні не лежала нічого. У палаті з породіллею її донька Наталія. У пологовий приїхала разом з мамою. Я стояла в коридорі перед цією реанімацією. Я стояла, плакала. Потім вже коли зайшла, я була мама. Тільки пізніше пішла до малої. На мене? Наталці 21. Вона серед дівчаток найстарша, каже, думала, що буде ще один братик. Ну, у нас дівчинка зараз менша, а перед нею хлопчик. Я думала, може, знову буде хлопчик. Не знаю. Ну, у нас іде два хлопці, тоді дві дівчинки, 9 хлопців. Знову дві дівчинки, хлопець, дівчинка і дівчинка. Наталка зараз допомагає доглядати наймолодшу сестричок. Бо ж як справлятися з малюками, Наталка добре знає. Каже, щаслива, що таку велику родину має. Кожного з друзів, там питання перше, кожного хлопця, особливо, коли знайомишся, перше питання, тебе теж хоч велику сім'ю? Я не знаю, я не планую, поки що не думаю. Народжувати під час війни було трохи тривожно, каже породілля, але переконує, якщо вірити у краще, все складеться добре. Думки то були, як воно буде, але я вже от скільки днів ось тут, то ще повітряної тривоги не було. Я думаю, може і надалі не буде. Для Рівненського Полісся багатодітні сім'ї не дивина. Тут проживає понад 20 тисяч жінок, які почесно мають звання «мати-героїня». У 2019-му Світлана Ковалевич із села Глине народила 19-ту дитину. Поки пані Марія цей рекорд не побила, але запевняє, 18 діток для неї – не межа. Лікарі ж перинатального центру такими мамами пишаються. Велика повага до цих жінок, які стараються народжувати дітей в такий непростий час. Я дуже радий, що народжуються хороші дітки, щоб здоровенькі були. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.